вихована богачівського будинку-інтернату залежить від соціалізації в суспільстві, від адаптації. Тому благодійний фонд об'єднання світових культур один раз на квартал об'єднується із волонтерами «Дідом.Інфо» і спільно організовуємо акцію «Поїздку дітей до столиці». Для того, щоб вони адаптувалися, для того, щоб вони були серед людей, щоб вони більше пізнавали світ, щоб вони отримували нові емоції. В Дед.Инфо около 10 лет посещает детские дома. Люди многие ошибочно считают, что для того, чтобы помогать таким деткам, необходимы финансы. Но для них самое важное – это наше тепло, любовь и внимание. Я уже этих деток знаю протягом 2 років. Щомісяця ми до них приїздимо з екскурсіями, з візитами, і вони просто неймовірні. Вони дуже щирі, дуже відкриті, і ті емоції, які ми одержуємо в спілкуванні з цими дітками, не можна одержати ніде. Благодійний фонд об'єднання світових культур в рамках реалізації своїх програм проводить програму «Зробимо життя дітей кращим». В рамках цієї програми ми допомагаємо дітям з особливими потребами та дітям, які позбавлені батьківського піклування. Наш благодійний фонд разом з волонтерами опікується Білоцерківським та Пугачівським дитячими будинками-інтернатами, а також Коростишівським будинком-інтернатом, реабілітаційним центром денного перебування «Родина» та реабілітаційними центрами всієї України. Соціальна адаптація таких діток є дуже особливою і дуже потрібною. Перебування таких дітей у соціумі, їхнє спілкування, пізнання чогось нового – це завжди дає краплинку щастя та допомагає соціалізації.